У Дніпропетровській області добігла кінця призовна кампанія «Весна-2020». Про результати та особливості цьогорічного призову та про плани на осінь розповідає офіцер Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Доброго дня. Вітаємо вас, Андрій. Дякуємо, що завітали на відкритий. Які особливості весняної призовної кампанії? В цій кампанії дуже було зрозуміло тяжке питання по переносу самої кампанії. Звісно ж, саме головне – це коронавірусна пандемія. Що стосується цих всіх проблем, звісно, ми впорались. У нас не було випадків з обласного зборного пункту відправлення захворівших юнаків. У нас попередній тест на коронавірус вони проходили і в районних центрах комплектування, і потім скринінг температурний був в області. Маленькими групами відправлялись з області. Це додало нам дуже велику кількість роботи, але, звісно, ми уберегли від поширення коронавірусної хвороби всіх юнаків, і вони зараз з радістю служать в навчальних центрах, проходять перепідготовку, і скоро вже будуть розподілені в частини. А скільки призовників з Дніпропетровщини поповнили лави Збройних сил України та інших військових формувань? Ну, як завжди, Дніпропетровщина – лідер в Україні по призову. У нас 1520 юнаків загалом пішло служити. Із них 720 пішли в Збройні сили України, 605 юнаків пішло до Національної гвардії України, 150 юнаків – до Державної прикордонної служби України, ну, а також 45 – до Державної служби спеціального транспорту України. А скільки цьогоріч служитимуть строковики? Строковики цього року будуть служити ті, що мають вищу освіту – 12 місяців, ті, що не мають вищої освіти – середню, ті будуть служити 18 місяців. А чи багато в цьому році уклоністів? Та що їм за це буде? Дуже гарна тенденція. От з кожним роком все менше і менше уклоністів. Згідно чинного законодавства, стаття 335 Кримінального кодексу України, всі, хто уклоняється від призову, будуть засуджені, ну, за рішенням суду. Да, або це умовний строк, або заключення, позбавлення волі від 3 до 5 років. Минулого року, от наведу вам приклад, було 100 у нас ЄРДР відкрито по цій статті, з цього року вже 44. А які наразі в молоді є варіанти, які з якихось причин не хочуть або бояться проходити строкову службу? Варіанти тільки законні. Згідно 352 постанови Кабінету міністрів України, ми знаємо, що ті юнаки, в яких є одна дитина до 3 років, вони до 3 років, в них є відстрочка від служби. Якщо двоє або більше дітей, вони також уже не призиваються. Ну і зрозуміло, що за станом здоров'я, за морально-психологічним станом, якщо в них є противопоказання, підтверджені актами з медичних закладів, то зрозуміло, вони також не будуть служити. Ну і ще, звісно, студенти. Потрібно про них не забувати, студенти денної форми навчання. І ще які є варіанти, щоб не служити строкову службу, це навчання в вищих військових навчальних закладах. Якщо юнаки закінчили школу, вони можуть вступити до вищого військового навчального закладу, і строкова служба їм уже не загрожує. А коли почнеться наступна призовна кампанія, і з якого ж все-таки віку потрібно йти до армії? З 18 чи з 20 років? Во всіх документах, в Законі України про військовий обов'язок військову службу визначено з 18 до 27, а також указ президента на цей рік уже також визначено, що з 18 років до 27 всіх потрібно призивати на строкову військову службу. А до яких нововведень готуватися майбутнім призовникам? Нововведень ніяких особливо немає. Звичайно, що якщо буде продовжено карантин, то будуть також і відправки групами, також будуть масочні режими, також буде здача тестів і експрес, і ПЛР, і інших на коронавірус. Ну і зрозуміло, що одне нововведення – те, що буде зараз не дуже великий розрив між призовами. Зрозуміло, що от уже в жовтні ми будемо юнаків відправляти також до військ. Так що ті, хто зараз, можливо, десь там не встигли прийти добровільно, ми, будь ласка, всіх запрошуємо. У них є можливість виконати свій обов'язок. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Дуже дякую. Сьогодні говорили про підсумки призовної кампанії 2020. Розповідав офіцер Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга.